патріарх Філарет зробив звернення до автокефальних єпископів і до Української церкви російського підпорядкування про об'єднання, ну, мабуть, уже пора визріти українському народові на самодостатність і вже тепер вміти розпорядитися самим собою. Вік зрілості начебто вже достатній, і вже український народ повинен сказати вагоме своє слово. Патріарх Філарет закликав, а народ повинен допомогти вирішити, бо з єпископами хоч нашої церкви, хоч російської церкви, ну нашої церкви нема проблем. А російської церкви – це та проблема, що і у Верховній Раді. Вони всі лише гарно щебетають, гарно розказують, канони качають, закручують голови людям, а діла ніякого. І якщо народ український не підніметься, дорогі парафіяни, православні народи, зроби порядок собі у своїй церкві, не ходи обманутим, не ганьбися. Я ще на площі, на похороні героя з Майдану, з Києва, сказав таке слово, і я його ще повторю зараз, що якби наш український народ обманутий протер очі і побачив, що вони сидять у російській церкві, що це зрада українській державі і українській нації, зрада своїх дітей, онуків і майбутнього своїх нащадків. Що це на руках тих, які уособлюють російську церкву в Україні, які хочуть бути у підпорядкуванні російської церкви, наводить думку президентові Росії, що Україну можна знову залучити до російської імперії. І саме з тим наміром влада попередня, треба вже казати, влада Януковича діяла під музику Росії. Українські народи, не плямуйте свої руки на фоні церкви під музику російського православ'я, не обагряйте руки власною кров'ю. Бо знову втратимо і батьківщину, і церкву, як це було у попередні століття. Отже, патріарх Філарет зробив звернення до духовенства і єпископату, але цю мертву колоду не зрушити з місця. Треба його силою загнати або вийти з цієї церкви особисто, персонально, кожне село. Процедура дуже проста. Релігійна громада з 10 чоловік, чи нехай там буде більше, робить збори і робить протокол зборів. Вийти або внести зміни і доповнення до даного статуту. І там у статуті є графа, що належати до Московської церкви. А треба внести у пункт такий, слова такі замінити на так. Тобто вийти з Московської церкви і підпорядкуватися єпископові Української церкви. Ці зміни і доповнення вносяться в статут даної реєстрації, і просто лише вносяться зміни ці у реєстрацію, в державні органи, і вся процедура за місяць
готовий. Якщо сам народ не вирішить це питання, то ніхто за нього не вирішить. А московські єпископи, які клялися Москві у вірності, будуть боятися стати переступником клятви. Якась така, знаєте, знову таке своєрідне специфічне лукавство. Священникам, а може і єпископам, легше терпіти себе перелюбником, п'яницею, таким розпутним, ніж стати переступником клятви Москві. Я це дуже погано розумію.